Шановні друзі, зараз найсмачніший час нашого ефіру з нашими гостями. Ми сьогодні будемо готувати пряники. У нашій студії представники фамільної пікарні Саша Годун і племінниця її Настя. Доброго ранку. Доброго ранку. Настя, все гаразд? Так. Да. З чого ми починаємо робити те, що ми задумали? У нас тут перед вами ми бачимо вже готові імбирні пряники. З пряників? З пряників, так. Ні, Настя думає інакше. Настя, з чого ми з тобою починали готуватися? Я думаю, що треба обвести контур. А я думаю, що треба помити ручки. Ми з тобою помили ручки? Угу. Покажи, ручки чисті? Ми тільки що помили. Ми помили чисті ручки. Настя вже у фартушку? Саша так, також Саша вдягає свій одяг професійний, так? Професійний, так. І розповідає нам, що це в нас таке. У нас пряники. Да, это имбирные, медово-имбирные пряники. Почему имбирные? Потому что в составе имбирь. Угу. Вот. Очень вкусный у нас рецепт, самый лучший в нашем деле. Мы с ним только и работаем. Вот. Сегодня мы хотим показать вам расписывание пряников, такую технику на мокрой глазури. Вот. Очень интересные узоры получаются. Не стоит ждать, пока высохнет наш как бы фон. Мы будем сразу работать, наносить следующий узор на мокрую глазурь. Вот. Получится очень красивые у нас эффекты. Вот. Так, у нас сейчас есть несколько формочек. А це в нас единичка, угу. Одна небольшая, маленькая. Это можно деткам робити. Да, фигурная скобочка. Здесь будет у нас сюрприз. Вот, бабочка и сердечко. Вот. Мы начнем с чего? Настя, какой тебе цвет нравится? Зеленый? Ну, ты любишь? Шарик у тебя недавно зеленый был, да? Единичку раскрашиваю. Так, Настя начнет единичку. Настя, ты умеешь? Да. Да. Расскажи, так, кто сейчас тебя научил? Моя тетя Саша. Как нужно правильно делать? Смотри, покажи, как я тебя учила. Мы глазурь вниз, да, подаем, только чтобы еще она не вылилась. Вот, закручиваем немножко пакет, чтобы назад не уходило, да. И вот пальчиком большим, как прищепочкой, зажимаем. А вот этими четырьмя пальчиками мы давим, чтобы и регулируем давление. Тобто работа дуже складна, може да, тільки Настя надо приноровиться. Впоратися. Вот, не спеши, вот так вот дави и медленно такого тяни червячка по контуру. Вот, сделала контур и заполняй. Мы приберем эти фартники, чтобы они не заважали побачити нашим глядачам. Я сейчас делаю ватку для контур. Вы тоже попробуйте заполнить. Вы мне доверите эту сложную мастерную работу? Конечно, конечно. Я думаю, только для Насти это под силу. Так, вот для вас контур, чтобы не выходил. Не вытекала глазурь. Ну, это сердечко, вот. Его может принято... Вот, зажимайте большим пальчиком. Червоным? А этими четырьмя. А мы потом червоным будем рисовать следующий узор. Еще буду червоным. Молодец. Так, мое задание что зубы? Заполнять. Заполнить? Да, и вот до краешка, чтобы вот сквозь за этот контур не выходила глазурь. Так хорошо, смело давите, давите, чтобы не... Дашь малювати сердечко, чи просто расфарбувати? Нет, полностью, полностью заполняйте его. Полностью, чтобы вообще не было пустого места у нас. Ага, так. Це, я думаю, зможу. Так. А Настя, в цей час що тебе... ви будете робити з Настею? Так, Настя переходить к следующей фігурці. На, я тебе чуть-чуть помогу, зроблю теж контур, да? Чтобы розфарбовувати тебе... пряники не так, складно. Дуже приємно і навіть весело. Можна робити з дітками, всією родиною і так. Просто змагатися у своїй фантазії. Так, дуже успокаює, кстати, це заняття. Вот. У меня какое-то смугасто сердечко вышло. Ничего. Можно много крема накладывать? Да, но можно много крема, чтобы это из айсинга. Что это за крем, скажите, пожалуйста? Это у нас называется сахарная глазурь, в Америке его называют айсинг. Вот. Это то же самое, это перевод такой. Вот. Это основа здесь белок и сахарная пудра, и пищевой краситель. Вот. Смотрите. Можно сделать власноручно? Да. Вот. Ну, красители мы... покупаем профессиональные, вот, чтобы все было безопасно и красивые цвета получить. Вот, скажи, да, пожалуйста, видите, как я заполняю? Мае значение, який рецепт пряники? Можно забыть, каким рецептом? Я считаю, что нет. Я много пробовала какие пряники в разном производстве. И, честно говоря, горжусь и довольна вот только своим. Я еще не встречала
еще не встречала. Вот есть либо вкусные, либо твердые, либо сухие. У нас очень классный рецепт тем, что они мягкие, они не очень твердые. Скажи, пожалуйста, это секретный рецепт, чем мы можем поделиться с ним? Я думаю, что мы сохраним интригу до Рождества, потому что Рождество, как правило, расписывают все имбирные пряники на Рождество с семьей, потом делают дырочки в прянички, вешают на елочку. Вот, украшают свои дома. Вот, поэтому рецепт и интригу мы сохраним до Рождества. Це стільки ще півроку терпіти. Угу. Саша, дивіться. Це того стоїть. Я більш-менш заповнила. Так, ще можна ще от, давайте я вам помогу сюди все это верну. Вот, можна ще от прям вообще смело всі вот эти вот пустые места заповнить. И потом мы его так растрясем, чтобы наша поверхность стала гладенькой, чтобы она перестала быть такими червячками. Как у Насти? Да, мы сейчас вот так вот ее утрясем. Ой-ой-ой, полетела! Для этого мы одеваем фартуши. Да, для этого у нас... Так. Обов'язково потрібно мати під рукою серветочки, щоб... Так, щоб все було чисто. Якісь штрихи доробити. Так. Настю, ти допомагаєш робити, прикрашати пряники? Настя, сейчас у нас летние каникулы, Настя в гостях. Я без Насти не справляюсь. Она мне все помогает готовить, любой сложности. Вот. Всегда говорит, что нет, я не устала, всегда готова. То есть я уже без Насти даже не представляю, когда она уедет в школу учиться во второй класс, я уже не представляю без нее работы. А вот твое все больше не хочу. Ну ничего, наступит следующее лето. Ты навчишь всех своих одноклассников робити такі пряники, так? Давайте собі серветочки, щоб вони написували нам картинку. Так, тепер смотрите. Так, заховаємо. Більш-менш ми розтрусили лазурь. Я бачу, що вона гладенька. Спеціальні палички. Так, у нас тут почисточки. Так. Добре мати різнокольорову лазурь. Так, так інтересно. Це дуже інтересно. Для дітей це взагалі дуже інтересно. Вот, а смотрите теперь, что у нас получится. Что у нас выходит? Сердечки выходят. Да, у нас выходят сердечки. Вот, это очень... Как мы робимо? Расскажите. Мы робимо краплинку? Да. Краплинку за краплинку. Мы делаем капельку. Да, на мокрой глазури. Давайте покажем нашему оператору. Мы сделали краплинку за краплинкой. Краплинку за краплинкой. А потом палочкой и иголочкой или зубочисточкой мы проводим сверху вниз. И у нас получаются сердечки. Дивіться, яка краса. Вот. Тепер у нас є... Так, у нас є ще бабочка. Нам потрібна біла глазурь. Так, подаю. Угу. Так, Настя, тобі я даю давай зелененький. Є у нас розовий? Давай розовий, так. Проводи ось тут вот по єдиничці полосочки вверх. Ця одиничка підійде і дівчинку. И девчонки, и хлопчику, сверху так? Вниз. Сделаем такую клеточку. Сверху у нас будет розовая полосочка, так вот. А поперек у нас будет зелененькая. Еще сейчас мы заполним бабочку. И на бабочке сделаем... делать? Да, делай. И на бабочке мы нарисуем... розочки. Так, відчуваю прихід нового року. Да, да, посреди лета. Нам этого так не хватает. Так жарко сейчас. Але і в спеку такі пряники також будуть нагадувати про новорічні і різдвяні свята. І трошечки, можливо, такої зимової прохолоди привнесуть у ваш настрій. Але не охолодять остаточно, бо на ці пряники не можна дивитися якимось байдужим поглядом і залишатися байдужими до того, що роблять ось ці дівчата. Подивіться, що в нас виходить. Метелик. Зараз сіляли бабочку. Можна нам зелену, Настя, просто? Так, а ось зелененька. Так, держи. А тепер горизонтальні полосочки проводи зелені. Так. Як добре у Насті виходить. Настю, скільки ти часу тренувалася? Ну, один день там... І навчилася? Да. Ні. Один день одного, да, ти через другий день другого. Так, зараз ми робимо. Ні, це не потрібно зараз ще. Так, ми теж робимо такі горошинки із розочки. Зараз, зайка. Секунду. Делаем из звичайних краплинок выходят разные малюночки, так? Да. Это уже будут не сердечки, а что-то будет иное. Это будет, да. Сейчас посмотрим, вы узнаете или нет, что это. Так, вот
такі кругові. Приберемо, да, зелені, щоб не заважали нам показувати нашим глядачам. Так, зелений мені ще потрібен буде. Ми його просто сюди покладемо. Угу. Так, такими хаотичними круговими движеннями. Угу. Що ж це за фігурки повиходили? Щось таке цікаве. Машинки. Які малюнки, Настя, ти вже робила? Навчилася робити? Ну. І навчиш інших. Є ще там... Це трояндочки. Я її не тільки вирізала, малювала, а я ще її вирізала. І вирізала, і малювала. У нас метелик вийшов із трояндочками. А щось зараз буде написано на прянику, поки ви роздивитеся. Ось цей метелик. Наша господиня розмалює і пряник. Це якийсь буде сюрприз. Настю, ну розкажи, що ти вмієш робити? Ну, я вже навчилася збивати бісквіт. Вже вмієш робити бісквіт? То ти справжня маленька господинька. Це правда. Ми вже стільки всього в м'ясниці в місті робили. Торти. Звісно, день народження ми робили. Да, у нас подруга є Ліля, ми робили для неї в місті торт. Вот. Настя дуже довго взбивала бісквіт і говорила, що я говорю, у тебе ручка не болить? Ні, я буду тебе допомагати. Вот. Така красива у нас, ну, така для дівчинки вийшла бабочка у нас з розочками. Ілі, другими словами, бантик. Ілі бантик, точно, Настя, смотри, як тебе було б красиво, да? Я з бантиком! Але це дуже смачний бантик. Так, і в нас ще залишилося сердечко і наші цифри. І всього 3 хвилинки. Встигнемо? Встигнемо. Встигнемо. Ми дуже швидко будемо працювати. Саша мені не довіряє. Вибачте, я вам довіряю дуже і дуже. Так. Яким кольором, Настю? Який кольор? Що? Можна розовий? Да, розовий, звісно. Так, можна горошинки зробити, буде красиво, так, Настя? Я ще... Що ми маємо зробити з Настею? Здесь можна ще закінчити клеточку, горизонтальні полосочки зробити. Допоможемо. Впоратися. Так. Це не складно, а дуже приємно. Да, можна ще додати горошинок. Це вже польот фантазії. Що кому як подобається. Прикольчик. Да. Покажи на камеру. Вот, які у кого цвіта є, яка у кого фантазія. Показуємо одиничку, ось така святкова одиничка. З кофе і чаєм завжди буде апетитно. Можна поставити дитині на тортик, да, да. Так? Можна на один рік, а можна на 10 ще нолік зробити. Да, буде. Да. У нас є всі циферки, всі формочки, ми любимо робити це все. Так, покажемо весь наш асортимент нашим глядачам. Мало не зіпсувало все. І сердечко. Ось такі ми майстринки. Фарбу ми забираємо. За 15 хвилин зробили ось такий святковий настрій. І нам у студії, і сподіваюся, і вам, шановні глядачі, насолоджуйтеся і спробуйте зробити вдома із своїми рідними, своєю малечею ось таку красу. 15 хвилин, а скільки радості. Так? Ваші побажання нашим глядачам, дівчата. Настю. Що ти пожелала? Мити ручки, так? Щоб вони досягали своєї цілі і завжди старалися та тренувалися. Яка розумна у нас дитина. Так, да, молодець. Саша, ваше побажання нашим глядачам? У нас побажання завжди щирі. Вот. Обычно завжди желаємо того, що, як у нас виходить, і того, що собі б пожелали. Вот. Щастя, наснаги. Вот. Пробуйте, учитесь, не бойтесь, это очень интересно. И иногда даже не знаешь, что ты можешь, что ты умеешь. Надо брать, пробовать, и иногда, как у нас получилось, пойдет, поедет, понесется. Вот. И будет очень интересно и классно получаться. И получаем огромное удовольствие, и всем этого желаем. Дякую вам, девчата.
Успіху вам, наснаги, нових ідей і нашим глядачам залишатися разом із нами у програмі «Новий день». Дивіться цю програму вже завтра з 8 до 10.30 і на все вам добре. До наступних зустрічей в ефірі.